На Прикарпатті небаченими темпами збільшується експорт лісу. Лише минулого року звідси офіційно вивезли 218 тисяч кубів. Голова Асоціації деревообробників Західної України стверджує, лише четверта частина усього вирубаного лісу залишається на місцях. Усе решта експортується. І ця проблема стосується всієї України. В державі масово винищуються ліси. Сьогодні діє положення Кабміну, яке змінило вік стиглості ялинових деревостанів від 80 до 50 років. Це дає можливість вирубувати молодняки попід селами, попід дорогами в низинах. Одночасно можна не будувати дороги до труднодоступних районів Карпат, не тратити гроші, ці гроші можна кудись використовувати, бо просто дерибанити, будемо казати так. Деревообробники прийшли під стіни адміністрації з вимогою вплинути на президента України. А саме підписати закон про заборону експорту кругляка, який вже 10 років висить в повітрі. Крім того, за словами київських лісоекспертів, лісгоспи роблять все для того, щоб зробити вітчизняне дерево недоступним для місцевих підприємців. Занадто висока ціна на закупівлю лісу унеможливлює розвиток лісівництва. Якщо я в турка можу продати по 2000 гривень цей ліс, що я должен продавати його по 800 гривень для українців? Ми робимо пропозиції, що зміни в аукціонні торги треба робити, щоб було два аукціони, один для внутрішньої переробки, по доступним для людей цін, а лишок, що залишиться, щоб робити на аукціони для експорту. Тобто ми таким чином можемо підняти внутрішній ринок. Ми на сьогоднішній день не можемо купувати ліс по такій ціні, як вони експортують. Навіть в деяких випадках на експорт йде дешевше, ніж нам на внутрішньому ринку. Напередодні деревообробники провели масовий з'їзд у Чернівцях, на якому прийняли ще кілька рішень. Якщо президент їх не підтримає і в Івано-Франківську, обіцяють приїхати до Києва. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал «Раї».